Вітаю, друзі! В етері черговий випуск книжкового «Бесоні. Читаємо новинку». І сьогодні вашій увазі я пропоную книжку Роберта Галбрейта «Шовкопряд». Хто не знає, під цим псевдонімом ховається мама Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Також під цим псевдонімом є ще кілька таких цікавих романів, як «Кувала Зозуля», «Бентежна кров», «Кар'єра лиходія» та серія видань про пригоди детектива Корморана Страйка. І ось вашій увазі невеличкий уривок. Страйк проминув Бітлз кафе, з якого на нього дивилися чорно-білі обличчя ліверпульської четвірки, і увійшов у відносне тепло станції. Йому не хотілося в цю дощову неділю сидіти на самоті на своєму горищі на Денмарк-стріт. У день народження Шарлотти Кембл Страйкові кортіло чимось себе зайняти. Спинившись, він дістав мобільний і подзвонив Леонорі Квайн. «Ало?» – різко звалася та. «Добрий день, Леоноро. Це вам телефонує Корморан Страйк». «О, не знайшов?» – спитала вона. «Боюся, що ні. Я дзвоню, бо нещодавно почув, що вашому чоловікові друг лишив у спадок будинок». «Який ще будинок?» Голос у Леонори був утомлений і роздратований. Страйк згадав численних грошовитих чоловіків, з якими йому доводилося мати справи. Вони приховували існування поробоцьких квартир від дружин. Чи не видав він щойно секрету, якого Квайн не розкривав близьким? А це неправда? Хіба письменник на ім'я Джон Норт не лишив у спільне володіння? А, той будинок, зрозуміла Леонора. На Тальгард Роуд, так? То було 30 з гаком років тому. Нащо тобі це знати? Його ж продали, так? Ні, обурено відповіла Леонора. Бо клятий Фенкорт не дав на нього згоди. З чистої злоби, звісно ж, бо сам він ним не користується. Той будинок просто стоїть собі без жодної користі і заростає пліснявою. Місіс Квайн, там хтось шукав вашого чоловіка? Леонора презирливо пирхнула. Та кажу його, там його немає. Заявила вона так, ніби Страйк припустив, що її чоловік ховається в Букінгемському палаці. Оуен те місце ненавидить, навіть і близько не підходить. І я впевнена, чи там взагалі є якісь меблі або що. Ви маєте ключа? Не знаю. Але Оуен туди б ніколи не пішов. Він там не бував багато років. Це зовсім не те місце, там усе старе, повна пустка. Якби ви могли пошукати ключ? Та не можу я кататися на Тальгард Роуд, у мене Орландо, відповіла Леонора, і як можна було здогадатися. І хай там що, я тобі кажу, він не пропонує таке. Я до вас зараз приїду, перебив її Страйк, візьму у вас ключ, якщо знайдете, поїду туди і перевірю, щоб точно знати, що ми шукали всюди. Так, але сьогодні ж неділя. Леонора явно була вражена. Знаю, що неділя. Зможете пошукати ключ? Ну добре, здалася вона, але знову розсердилася. Немає його там. Оселя Квайн розташовувалася на Саутен-Роу, тихій вуличці з цегляними будинками, зовсім близько від пабу з побіленими стінами під назвою «Відпочинок ескімоса». Змерзлий і змоклий Страйк придивився до вивіски, коли проходив під нею. Там було зображено веселого інуїта, який відпочивав біля ополонки, а за його спиною сходило сонце. «Швидко ти!» – замість привітання пробурчала Леонора, відчиняючи двері. «Заходь!» Страйк пішов слідом за нею вузьким темним коридором. Відчинені двері ліворуч вели понад сумнів до кабінету Оуена Квайна. Кімната була неприбрана, брудна. Шухляди висунуті, електрична машинка на столі стоїть боком. Страйк легко міг уявити, як Квайн, гніваючись на Елізабет Тасел, дере сторінки. «Ключ удалося знайти?» – спитав Страйк Леонору, коли вони війшли до темної затхлої кухні в кінці коридору. «Знайшла оце», – відповіла Леонора, показуючи на півдюжини ключів, які лежали на кухонному столі. Гадки не маю, чи котрий з них підійде. Жоден з ключів не висів на ключниці, а один був такий великий, що посував хіба що до дверей церкви. «Який номер будинку на Тальгард Роуд?» – спитав Страйк. «179-й. Коли ви там були востаннє?» «Я? Я там жодного разу не була», – відповіла Леонора ніби зі щирою байдужістю. «Взагалі не цікавилася». Дурна то була затія. Яка затія? Залишити їм будинок. У відповідь на зацікавлений вираз обличчя Страйка вона нетерпляче пояснила. Коли той Джон Норт лишав будинок Оуну і Майклу Фенкорту, то
то сказав, що це їм, щоб там писали. Вони ніколи ним і не користувалися. Нащо він був тоді потрібен? І ви там жодного разу не були? Ні. Вони отримали його приблизно тоді, коли в мене народилася Орландо. Я ним не цікавилася, повторила Леонора. А Орландо аж тоді народилася? Здивувався Страйк. У нього склалося враження, що Орландо – гіперактивна 10-річна дівчинка. Так, у 86-му, відповіла Леонора. Але вона інвалід. О, кивнув Страйк, розумію. Зараз дметься на горі, бо я її насварила. Вона цупить речі, знає, що не можна, і все одно цупить. Я її спіймала, як вона тягла гаманець Едни, сусідки, коли та вчора до нас зайшла. То не через гроші. Їй колір подобається. Една розуміє, бо знає її, але інші люди не розуміють. Я їй кажу, що не можна. Вона знає, що не можна. Ви не проти, якщо я візьму всі та спробую, чи підійде котрись? – спитав Страйк, згрібаючи ключі. Як хочеш, – відповіла Леонора. А тоді здирекувато додала. Нема там Оуена. Якщо ви хочете дізнатися, чи був там все ж таки Оуен, і що з ним трапилося, чи знайшов його корморан Страйк живим чи мертвим, прошу дуже почитайте цю книгу. Детектив не відпустить вас до останньої сторінки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.